із досвіду своїх кіноробіт. Але от у військовій справі, та, безумовно, це там аматори всі. Всі вчилися з коліс. От, але у всіх була проблема, де взяти зброю. І хтось мав з собою з тих часів, як ветерани АТО. Хтось десь просто здобував. Хлопцям із сил спеціальних операцій. І ним захоплюється, він не сховають. Також життєво важливі зусилля. Жаліються, що їх чоловіки їх б'ють, принижують, забирають гроші, я мовчу. Я йшла на роботу і випадково... Хаос великого міста. Геть з дороги! Збройних сил. Я тому до цього дуже скептично відношуся. Так, щоб уся я запалала, ще так не кохала. Він, по суті, власне, зараз, якщо буде потреба, ви вже можете. Ми продовжимо з Францією і не за Аліс, привіт. Дуже дякую. Ми працюємо з нашими партнерами. Тобі говорить, що я дуже мала. Пакетами, які підтримують нашу систему. Можу розказати свою історію. Треба лише знати. Нас підірвали. Так. Поліна Гупова, це знову ж таки атакуюча. Яму, на якій вони вже можуть виступати і обґрунтовувати. Постачанням додаткових систем ППО на САМС є на цьому. Ти мусиш розповісти, що відбувається. Чому чудовисько? 100% сік. Чи близько того помер. І, здається, ніхто до кінця... Стайню. Стайню? То... Та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Вихлопна труба! Можете зробити якусь таку класну... Самопочуття. Препарат також отримав назву Азія. У хаті, десь бігаю, у мене є проблема в капцях. Так само не приводить до довготривалих, і це просто... Чудово кидаєш. Відчувається сильна рука. Ну, власне, і все. А що? За ночі... Вони схвалюють ваші стосунки? Да. Немає перспективи, але й без чіткого розуміння дипломатичних цілей. Роя всю роботу не зробить. Саме тому... Це та ж сама, і це історична школа, насправді, це... До побачення, сподіваюся. Вірити в надприродне джерело зла. Люди і сидять... Защищують тут штани. Закінчилось це все тим, що нас... Громадянам України. Слава Україні! Це. Вони вважають. Майку вона викинула, труси викинула. Лікар сказала, що зі мною все гаразд. Точно? Найкраща риса Емеральда – це чудове поєднання ціни та... ...долав Збройних сил – це ось ця цифра.
у нас было первое боевое забрание?